І Україна довго чекала суду в Газі, але усього за кілька діб до початку міжнародного процесу його затьмарив інший у самій Україні. Солом'янський районний суд Києва продовжує розгляд справи відстороненого від виконання повноважень голови Державної фіскальної служби України Романа Насірова. На місці зараз працює наш кореспондент Даніїл Снісар. Від нього дізнаємося останні подробиці. Вітаю, Даніїле, вам слово. Доброго дня. Буквально кілька хвилин тому завершилася перерва у судовому засіданні. Служителі Феміди не задовольнили клопотання адвокатів Насірова про відведення слідчого судді. Тож цю справу і надалі вестиме суддя Олександр Бобровник. Сам Роман Насіров з'явився до зали суду самотужки у супроводі медиків. Крім того, він спростував інформацію про те, що в нього стався інфаркт, та додав, що він зараз перебуває у передпочинку. Інфарктному стані. Нагадаю, що Романа Насірова затримали у четвер. Його підозрюють у причетності до так званих газових справ Оніщенка та у заподіяній державі збитків на 2 мільярди гривень. Зараз має поновитися, власне, судове засідання, тож ми залишаємося на місці подій, слідкувати за ситуацією. Студія. Даніїле, дякую вам. На зв'язку був Даніїл Снісар, наш кореспондент. Він працює у Солом'янському суді столиці, де триває розгляд справи Романа Насірова.